Віддати данину пам'яті загиблої на Майдані Небесної Сотні, висловити свою громадянську позицію зібралась небайдужа громада Житомирської загальноосвітньої школи номер 21. Організований учнями тематичний флешмоб та підготовлені кожним класом стрічки єднання із закликами до миру та єдності України спонукали усіх задуматись, що всі ми різні, а Україна у нас одна. У вогні на Майдані виплавилась нова нація, за яку заплачено найдорожчу ціну – людським життям. Наша сила лише у єднанні та порозумінні. Ми всі різні, але Україна у нас одна, як мати. Сьогодні дуже приємно бути тут, коли ви започатковуєте в місті Житомирі гарну таку традицію, як Алея Слави така, пам'яті героїв Небесної Сотні. Це люди, і переважна більшість їх молодих людей, які поклали своє життя якраз заради вас, підростаючого покоління, щоб ви могли жити у вільній, дружній, єдиній країні. Пам'ять про героїв, які віддали своє життя за майбутнє України, повинна жити в серці кожного громадянина. Тому висадка кущів троянд стане визначним фактором єднання сучасників та пам'яті для наступних поколінь. Троянди, які будуть посаджені, я думаю, що вони абсолютно всі приймуться, і ми будемо милуватися їх красою. І ця пам'ять про людей, які загинули, від молодих людей 18 років і до абсолютно вже літніх, дорослих людей, я думаю, що будуть діти пам'ятати. Вони завжди нам нагадуватимуть про героїв нашої країни. І я думаю, що навіть через 20 років, коли вже наші діти, коли вже наші внуки підуть у школу, вони будуть пам'ятати про цю велику дату. Сьогодні, справді, я дуже рада, що зробили таку акцію, що ми в ній виступили. І я горжуся нашою школою. Жито! Жито! Жито!